Друзі, всіх вітаю. Про найгарячішу точку на нашій планеті, на планеті Земля, сьогодні розповім, чому Бахмут є українським містом, чому воно не може належати якійсь іншій державі та звідки там російський мир так званий. Отже, насправді Бахмут – це старовинне українське місто з класною цікавою історією. Я зараз вам все дуже коротко розповім. Перед цим хочу подякувати всім, хто поширює відео, коментує, лайки, бо, друзі, зараз почалися чергові атаки російських ботів, які намагаються ламати алгоритми українського ютубу для того, щоб ми менше дізнавалися історичної правди. З вами український історик Олександр Алферов і щиро дякую всім, хто допомагає донатами на Патреоні, в спонсорстві на ютубі та, власне, на картки, які в описі відео. Отже, Бахмут. Назва походить це від річки Бахмутки. І вперше в 1571 році ми зустрічаємо певний опис, що десь на цій річці знаходилася певна сторожа, якою користувалися роз'їжджі солдати для охорони цієї місцевості, але так чи інакше про якесь поселення говорити ще не видавалось. Проте у 1654 році, коли з правого та лівого берега України починають переселятися українські козаки на територію Слобожанщини, вони вже зрозуміли, що Бахмут – це достатньо цікаве місце для того, щоб тут добувати сіль. Достатньо потужний бізнес, який приносив величезні прибутки, як на той час. Отже, Бахмутом і цією місцевості зацікавилися в першу чергу ті козаки, яких ми назвемо згодом ізюмськими козаками. І справді, на початку 18 століття, в перших його роках, тут організовується фортеця і козаки Ізюмського полка починають тут видобувати сіль. Ще найцікавіше, що ця місцевість була дійсно козацькою, і навіть коли у 1705 році розпочалося повстання Булавіна, а ми знаємо, що це повстання, воно саме з Бахмута, з цих територій починалося, це було не просто повстання, знаєте, там інколи кажуть, що це якісь революційні маси. Насправді, одна з ідей повстання – це дійсно було вибити цю московську владу з території. І, власне, повстання якраз розпочалось тоді, коли Іван Мазепа, наш гетьман, разом з Карлом XII починають операцію з визволення України з-під Петрівського московського царства. Проте булавинців розбили, але історія Бахмута, вона продовжується. Тут у 1711-12 роках згадується козацький полк Семена Романського. Ну, очевидно, що місто Романи і надало це прізвище, але детальніше про це не можна сказати, тому що в цілому документи, ви знаєте, на початку 18 століття через пожежу в Батурину, ну, тобто те, що підпалили Петрівський кат Меншикова, вони достатньо, ну, за кількістю малі. Але, от, що цікаво, що саме тоді, в 711-12 роках, ізюмські козаки починають більше заселяти цю територію, що призводить до того, що, по суті, тут починається розвиватися величезне місто, хоча тут була епідемія чуми пошесті у 1719 році, 18 році, і в 19 році сюди вчергово направляють ще козаків Слобідської України, а саме з Харківського, Ахтирського, Сумського, Ізюмського та Острогоських полків. По 50 козаків з кожного полка. Ну, в принципі, це 250 козаків, але з розумінням того, що ми маємо цю цифру помножити ще на 6-7-8, тобто кількість сімей тодішніх, то бачимо, що достатньо велика кількість населення з різних слобідських полків приїхала в Бахмут. Ну, і зауважу, що в середині 18 століття Бахмут вже такий достатньо потужний торговий центр, потужний політичний центр, перетворюється на центр Славяно-Сербії. Його назначають адміністративним центром Славяно-Сербії. Це такий проєкт достатньо цікавий для путінських шизофреніків, тому що вони говорять, ну, подивіться, тут серби жили, так, інші слов'яни. Ну, дійсно, ця область колись була, в принципі, її хотіли віддати там вигнанцям з-під Турецької імперії, сербам, чорногорцям, молдаванам і тому подібне, і тому подібне. Але сталося одне маленьке але. Ви знаєте, ми всі в школі вчилися, знаємо, як виправляти оціночки собі. Так от, коли перевірочка приїхала до Славяно-Сербії, то виявилось, що з 4264 сербів, які тут мали жити в Славяно-Сербії, виявилось, що тут всього-навсього 1264. Ну, була одиничка, поставили четвірочку. І, звісно, цей округ розформували. І, власне, від того часу Бахмут стає центром поселення в повіті. Проте його
чергове зростання як політичного центру, як економічно потужного центру пов'язано з 1870 роками, коли тут відкривають в 1876 році величезні покиди кам'яної солі, і що призводить до того, що в принципі за рік тут видобували 32 тисячі кам'яної солі, 32 тисячі тонн кам'яної солі, що в принципі на той момент було одна з найбільших соларних промисловостей за видобутком. І тут цікаво, що на кінець 19 століття ми фіксуємо з вами населення. Воно складалося, це саме кінець 19 століття, воно складалося з 12 тисяч українців, яка була найбільша громада, та ледь 3 тисячі росіян. І то, якщо українці це було місцеве населення, то ці 3 тисячі росіян, які там набралися, це ніхто інший, як ті кріпосні, яких звільнили з кріпацтва у 1861 році, які були робітниками, тобто заїжджими туди. І от якраз українська громада привілювала настільки, що саме в Бахмуті починають видаватися перші україномовні збірки поезії, але царський режим, звісно, забороняв українську мову, як ми знаємо, з емськими всеможливими указами. І що найбільш в цьому розумінні, що навіть забороняло і друкувати українську, і навіть просвіту намагалося відкрити, але не дозволяли. Проте вся ситуація змінилися у 1917 році, ви знаєте, Миколку II, вони ж самі більшовички, точніше росіяни від влади відсторонили, більшовички вже доробили ту справу, про яку вони так мріяли в контексті земля селянам, фабрики робочим, царя Миколу розжалувати до полковника Романова і розстріляти. Але от що цікаво, що коли проголосили в Центральній Раді третій універсал, це листопад 1917 року, то Бахмут став з колін, насправді, так, зорієнтувався, мешканці Бахмута зорієнтувалися, що прийшла українська влада нарешті, і вони підняли синьо-жовтий прапор. Оцей синьо-жовтий прапор більшовички не пробачили. І коли в лютому 1918 році була окупація, більшовики тут почали робити масові розправи. Проте вже за кілька місяців більшовичків вибиває українська армія, армія Української Народної Республіки, і черговий синьо-жовтий прапор знаходиться на місці. Проте у 1919-20-х роках Бахмут знову стає ареною боротьби. Більшовики, білогвардійці, всяка нечисть там все можливо. І, звісно ж, українська армія, яка намагалася визволити поневолене своє місто, тому що Бахмут вже на той момент був настільки українізованим. Тут відкривалося просвіт, українські школи, все було українським від 1917 року. А більшовики прийшли, точніше, росіяни прийшли, як завжди, це більшовики чи там білогвардійці завжди приходять, ви знаєте, трощити. От вони почали велику трощу в 1919-1920-х роках. З приходом совєтської окупації на територію України Бахмут стає центром Донецької губернії. Ну, такий був період 1920-1925 рік. І, власне, у 1924 році Бахмут перейменовують на Артемівськ. Ну, перейменували на честь такого певного політичного діяча, партійного Федора Сергєєва, який мав позивний псевдо Артем, ну, від того місто перейменували на Артемівськ. Це теж одна з таких забаганок більшовиків, тому що вони створювали культ своїх героїв, намагаючись завжди щось перейменовувати. Ви знаєте, це теж ми проходили, цих пам'ятників, дошок, назв, ну, ледь-ледь зараз вичищаємо, навіть зараз вичищаємо з назв наших вулиць. Що ж сказати про совєтський період? В принципі, 1951 рік – це відкриття заводу шампанських вин, і ми знаємо їх за назвою Артемівські. І, власне, 1991 рік вчергово піднімається синьо-жовтий прапор під час проголошення України. Люди адекватні розуміли, що прийшла Україна і прийшла незалежність. Проте, знаєте, цей совєтський період, ну, можна тенденційно розповідати про якісь там п'ятирічки, про німецький прихід, потім совєтський прихід. Але що нам треба знати основне? Справа в тім, що у 1930-1932 роках Бахмут стали просто тероризувати. Після того, як він перестав бути центром Донецької губернії, цю губернію скасували, почалися акції терористичні росіян. Що саме? У 1930-32 роках почались масові переслідування вчителів, інтелігенції, музикантів, письменників. А, до речі, хочу зауважити, що Бахмут є батьківщиною
величезною кількістю українських письменників, діячів культури, науки, освіти. Це дійсно феноменально. Дуже багато видатних імен з 19-20 століття пов'язане саме з Бахмутом. Так от, в 30-32 роках більшовички починають масово нищити українську інтелігенцію і, зачистивши місто від вчителів, від музикантів, від письменників, від науковців, освітян, в 32-33 роках вони проводять тут масовий голодомор, тобто геноцид українців в контексті всієї України. Слід зауважити, що від голодомору як геноциду в Бахмуті загинуло дуже багато осіб, 3255 осіб, це тільки встановлені імена тих, хто загинув від голодомору, від спрямованої політики геноциду, яку проводив Совєтський Союз. На момент голодомору це, по суті, вважайте, що було знищено 25-30% населення через голодну смерть. Ось вам, що означає окупація. Власне, окупація ця відбулася і в 2014 році. Хочу сказати, що російські війська, які зайшли тоді під назвою так званої ДНР, 12 квітня 2014 року захопили Бахмут. Проте діяли вони тут недалеко, адже 4 лютого того ж 2014 року Бахмут було звільнено і вчергове справедливість почала панувати в цьому місті. Сьогодні ж Бахмут є найгарячішою точкою на нашій планеті Земля. Сьогодні українські військові змагаються за те, щоб Бахмут залишився в Україні, щоб Бахмут, який зараз, по суті, за останніми вимірами там щось 60-70% зруйнований, пошкоджений. Росіяни вчергово запустили свою тактику випаленої землі, але український Бахмут стоїть, він є українським і завжди буде українським. Ми відновимо Бахмут, ми відновимо в ньому культурне життя, економічне життя, освітянське життя. І все тому, що ми українська нація, ми українські люди, які не бажають тут жодного окупанта на цих територіях. Друзі, підписуйтесь на канал. Дякую щиро за те, що ви коментуєте, поширюєте та лайкаєте відео. Ще раз щиро дякую за донати, які насправді дуже-дуже зараз потрібні на Патреоні, на картках та спонсорі Ютуба. Друзі, отже, тримаємо кулаки за український Бахмут, тримаємо кулаки за Україну і наближаємо день нашої перемоги. Щодня наближаємо. Слава Україні!